Паста болоньєзи, паелія та панкейки – це все можуть скуштувати учні школи номер 8. Для покращення умов харчування школярів у їдальнях Міністерство освіти і науки провело опитування «Задоволеність батьків та учнів шкільним харчуванням». Це дало можливість окреслити певні проблеми та розпочати їх вирішення. Змінилось дуже багато. Ми зараз працюємо по Клопотенку. В нас двохтижневе меню. Ну і дуже багато таких страв нових. Наприклад, готуємо болоньєзу. Готуємо рис паелью, дітки дуже їх їдять дуже смачно. Готуємо панкейки, готуємо картоплю запечену з куркумою і котлета смажена, запечена в духовці з капустою, салатом і з насінням. Нові їдальні європейського зразка вже активно створюють в Україні. Так, у 2020 році 1809 шкіл країни оновлять харчоблоки. У Тернополі вже активно проведено капітальний ремонт їдалень у декількох школах. Цьогоріч проведений капітальний ремонт харчоблоків ДНЗ номер 6 та ДНЗ номер 36 закладів дошкільної освіти. Що стосується закладів загальної середньої освіти, то капітальні ремонти харчоблоків проведені у нас у спеціалізованій школі номер 3, у загальноосвітній школі номер 8, у спеціалізованій школі номер 29 та загальноосвітній школі номер 28. Так, у школі номер 8 їдальні після капітального ремонту змінила вигляд. Нові меблі, обладнання та ремонт. До цього приміщення школи не нове. Та техніка, якою користуються в харчоблоці, теж застаріла, ще радянських часів, 70-х років. І що могли, те робили. З усиллями батьків робили косметичні ремонти, підприємець закупляв техніку, але цього було недостатньо, звичайно, для того, щоб модернізувати процес харчування в школі. Три місяці часу, більше мільйона гривень та багато зусиль. Стільки витратили на створення їдальні європейського зразка. Змінилось тут багато. До того це були приміщення доволі старе, радянська будівля, замінили стелю, підлогу, стіни сучасним покриттям, меблі сучасні. Якщо приміщення, де харчуються діти, це звичайно важливо, тому що від того, де дитина приймає, харчується, де приймає їжу, залежить також цей процес, фізіологічний процес харчування. Загалом щодня працівники їдальні обслуговують понад 400 дітлахів, і усі вони задоволені новими змінами як вигляду, так і харчування.